Це відео я назову Granny's Teapots, тобто бабціни чайники. Саме чому? Отут, якщо є змога побачити, така фото, ну це прямо моя вітрина з сервізами і дуже класний вірш. Granny's Teapots. So prim and proper they perch atop cabinets. Adorned in party dresses, roses, pinstripes, polka dots, some tall and thin, some short and squat. All pose, one arm akimbo, the other pointing high, waiting patience while I choose which will host our tea for two. Знаєте, чому читаю англійською? Не тому, що я там хизуюся, що я знаю англійську мову. А саме тому, що її просто потрібно знати і вивчати в будь-якому віці. І я таким чином роблю просто, ну, займаюся пропагандою англійської мови. Отак. Все. Ну, а далі відео. Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина. І ви на моєму каналі «Нотатки екскурсовода». Я вітаю свою невеличку, але дуже-дуже гарну компанію. І сьогодні я вирішила вам розповісти трішечки про себе. І я це буду робити за допомогою саме оцих сервізів чайних, кофейних. Я вже в Мукачеві придбала цю вітрину, бо до цього весь цей посуд, всі мої сервізи, вони зберігалися в коробках, бо це колись з радянських часів було дуже таке поширене явище хизуватися або там якимись хрештальними вазами або сервізами. Потім це так зійшло практично в нікуди. І я все ж таки вирішила, от мені дуже подобаються такі вітрини, і тут їх можна заповнювати будь-чим, ну я ж про своє життя зараз буду вам розповідати. Так сталося, що мій дядька, тобто рідний брат моєї мами, він за радянських часів служив в Німеччині, то була Німецька Демократична Республіка. Я вже народилася і була дуже маленькою, і якісь такі подаруночки мені привозили. А він народився саме, його син, мій кузен, народився саме в місті Ваймар. І потім так сталося, що пройшло дуже багато років, і мій чоловік, котрий був військовий перекладач, котрий був капітаном теж радянської армії, він теж, ну, разом зі мною і дітьми служив в Ваймарі, ну, жони офіцерів теж несли цю службу. І от коли ще мій дядька був в Ваймарі, то в подарунок мені достався отакий дитячий сервіз. Це Білосніжка і сім гномів. І тут є такі маленькі, зараз я вам буду показувати, маленькі такі чашечки. От так вони виглядають. Це такий, ну, ляльковий сервіз, я так собі гадаю. Але то ж було дуже давно, і той сервіз, він побився, і його вже немає. Але потім, коли вже ми приїхали до Ваймара, я побачила, що можна придбати просто на згадку про своє дитинство. Саме так я і зробила. І тут, до речі, я, знаєте, є тут і молочник, і це для цукру. Тобто все як треба. І там ще є такі тарілочки, але вони такі звичайні, я їх не буду вам показувати. Далі історія була така. Повертаємось до радянських часів. І з радянських часів десь або хтось привозив з Німеччини, або хтось там в комісіонках купляв, то обов'язково треба було мати
той сервіс, який звався Мадонна. Їх було багато. Був просто чайний такий сервіс Мадонна. Також був сервіс такий для, ну, він був дуже-дуже, він був дорогий. І для обідінний, да, для обідів такий сервіс Мадонна. Ну, коли я приїхала до Ваймера, до Німеччини, я казала: Марина, ні в коєму разі ти цього робити не будеш. Але ми півтора роки нашого життя в Ваймері, то було ще демократична, Німецька Демократична Республіка. А потім почався процес об'єднання. І ми були свідками об'єднання двох Німеччин в одну державу. І от одного ранку мій муж каже, ми снідали, і він каже: знаєш, що треба зробити? Треба придбати ту Мадонну. І от зараз, ой, тут моя Мадонна, от я вам показую. Ну, молодь не пам'ятає, а люди мого віку, особливо жінки, вони про цю Мадонну пам'ятають. Ну, я казала: добре, якщо треба, треба буде як антикваріат і спогад про ті часи. Але я зовсім не очікувала на ті пригоди, котрі чекали на мене в той ранок в Німеччині, в Ваймері. Я приїжджаю до крамниці, а там ще було декілька жінок. І я так думаю, що ці жіночки отримали від своїх чоловіків саме таке завдання – придбати на спогад ці Мадонни. Вони практично не спілкувалися німецькою мовою. А придбати сервіс – це ж не просто там, знаєте, якийсь светр чи щось таке. Нам треба було… Зараз я буду тримати… Очень буду тримати… Треба було перевіряти, да, це робили за допомогою. От зараз я знайду. Ну, в нього був такий карандашик, да, то отак от робили для того, щоб перевірити, що дійсно нічого не ушкоджено. Жінок було 5, там я 6. І, ну, звісно, що продавець, він був чоловік, він зрадів з того, що зараз він позбавиться цієї Мадонни і щось буде більш цікавіше. Але ще кажу, вони німецькою не спілкувалися. Я спілкувалася саме так, що, ну, на такому побутовому рівні, да, я, звісно, знала, як там, ну, і що казати там в крамниці. І, тобто, мій рівень був, я думаю, так, А1 мінус. І коли вони, ці жіночки, зрозуміли, що я спілкуюся німецькою і знаю більше, ніж Гітлер Капут, то вони просили допомогти, щоб вони придбали ці кавники, цукерниці, чашки, блюдце, все таке інше. І потім в ухах моїх стояв той дзвін. Тобто він доставав, розпаковував, він це все, ну, перевіряв, ціле чи ні, і я вже йду додому, і в мене той дзвон від того Мадонни. Тобто про що я? Що це історія мого життя, да? Тобто вона почалася, так, де, а, тут. О, оце, до речі, знаєте, що я зберегла? О, це, так, трішечки, щоб... трішки теж спогади, але вони не стосуються кавників, чайників і такого іншого. Це такий маленький бокал, до речі, чеський, якщо я не помиляюсь, це мого дідуся. І він з цього бокала пив пиво. Бо розумієте, з радянських часів не було ще такої культури бездоганної, да? Тобто культура була, але придбати не можна було цього. Да? Зараз в нас є там і для віскі, і для шампанського, і для вина, і для пива. І, до речі, ну, багато келихів і в нас є, і ми знаємо дякувати, да?
Дякувати капіталізму, я б так казала, з якого келиха що треба пити. А ну, то так часів того не було, і дідусь використовував цей такий маленький келих. А до речі, я ну, практично нічого не їла. Це була дуже така проблема велика для бабці та діда нагодувати онуку свою. І він трішки теж наливав сюди пиво, і з цим пивом я щось могла там з'їсти. І на фото це збереглося. Але п'яничкою я не стала. Далі ми йдемо до іншого сервіза, теж він вироблен в Німеччині, і там я його купляла, але це була вже не Мадонна, і це так званий сервіз пасхальний. Він дуже-дуже великий, і оці такі маленькі рюмочки – це під яєчка пасхальне, да? Тобто це треба сюди класти. І на Пасху це все вживати. І дуже він такий красивий, мені подобаються ці рисуночки на цьому сервізі. І коли я була в Нідерландах, то я придбала ще отакий маленький сувенірчик. Я прекрасно розумію, що всі такі маленькі сувенірчики виробляються саме в Китаї, але дуже пасує цей млин до цих тарелок. Так, зараз треба це ж покласти. Отак ми це покладемо. І дуже пасує, я так тут робила. А, ще я, знаєте, що тут я тримаю? І я придбала до цього сервіза, а користуємось ми їм один раз на рік, майже, ну, на Пасху, да? Ну, прямо як в тому анекдоті, коли дуже такий нерадивий прихожанин питає у свого священника, він приходить до церкви і каже: «А чому так трапляється, отче? Як я до вас приходжу, у вас все Пасха і Пасха». Ну от саме так, на Пасху ми цим користуємося. І ще такі серветки я придбала. Тут теж млини і тут теж дівчатка в національному одязі. І ці серветки я теж зберігаю, бо вони, я теж в Німеччині їх придбала багато років тому, зараз я сюди все покладу. А це просто він пасує, цей китаєць, але він, я його вже придбала в Ізраїлі, він дуже сподобався мені, і коли я була в Ізраїлі, саме, якщо я не помиляюсь, в Тель-Авіві, я побачила в крамниці цього китайця. Це була така антикварна крамничка. Я його придбала саме тому, що він пасує до цього сервізу. Ну і коли вже мода на оці виставки, да, кудись поділася ця мода, то китаєць сумував за всією цією красою, а ось в Ваймарі, ой, я перепрошую, в Мукачево, він нарешті отримав щастя і спокій. Ну, а ще хочу показати кавник. Оп. О, отакий кавник. Да? Ми теж його використовуємо виключно на Пасху. Ну, іноді там для добрих друзів. Да? Оце моє життя, розумієте? Отаке моє життя. А, до речі, тут ще, ну це ж пасхальний сервіз. Свічку можна запалити, поставити, і ми це теж робимо, бо тут трішки залишилося парафіну. А далі найцікавіша історія, що мені потримати. От я, ой, не хочу камник брати. О, давайте цукерницю я візьму. Тут ще цукру вже немає. Це найцікавіша історія, теж спогад про моє життя. Якщо вам цікаво, ну я думаю, що вам цікаво. Да, хто така? Хто така я, да? І трапилось так, що... О, зараз почекайте трішки, я принесу вам фото. Я вам принесу фото, я не знаю, бачите ви, не бачите. Буду так робити, щоб ви побачили. Це, до речі,
це бабуся мого чоловіка. Тобто вона, її звали Прасков'я Малаховна. І ця Прасков'я Малаховна, вона з Білорусі, і мій чоловік білорус. І це її фото. І от Прасков'я Малаховна, вона була на той час, коли ми придбали саме цей сервіс, жива, і, до речі, вона, ну, практично 100 років вона прожила, царство їй небесне. І ми приїхали до неї з чоловіком в гості, і вона нам подарувала гроші. На той час це були великі гроші, і вона казала, от, ну, мабуть, вона там їх збирала, от, діточки, я вам ці гроші дарую. А вона жила, місто є таке невеличке, але дуже-дуже красиве Добруш. Це десь на відстані від кілометрів 25 від Гомеля. А мій чоловік з Гомеля. І ми повертаємося до Гомеля. І я кажу, слухай, ну ці гроші, да, ну вони просто так будуть використані там на їжу або на одяг, а на будь-які ще потреби. А треба ж якась пам'ять про нашу, як ми її звали, баба Паша, про бабу Пашу. І ми вийшли з вокзалу, бо їхали електричкою, а там в Гомелі така широка вулиця, я не пам'ятаю її назву, там є крамниця. І я думаю, що вона збереглася, котра називалася теж, якщо я не помиляюсь, Хрешталь. Ну, Хрешталь українською, я думаю, що білоруською теж буде Хрешталь. І от ми заходимо, і це сервіз, це такий костяний фарфор. Він дуже такий тонкий-тонкий, прозорий, і його почали тільки-тільки, ну, налагодили виробництво цього фарфору, от така чашечка. І ми придбали на всі гроші, нам вистачило, ми придбали цей сервіз. А що тут, ну, на згадку про нашу бабушку, але що тут, бачите, отут сакура. І цей сервіз, він вже в мене довгий час, сакура, ну, життя, воно таке, ну, непередбачуване, що я, ну, ніколи в житті, ну, гадки не мала, що я буду саме в Мукачеві. І що в Мукачеві в нас дуже багато сакур, і я буду розповідати про ці сакури. І в Ужгороді я теж на каналі викладала сакур-фест, це все відбувалося, це відбувається кожен рік. Ну, а пасує цей самурай чи якийсь там японець, да? Він пасує до цих сакур. Отака історія, друзі. Тобто, про що я? Що ми, ну, зберігаємо пам'ять про наших близьких. Ну, по-перше, це завжди в нашому серці, да? І ми ніколи, ну, той зв'язок, да, навіть якщо вони померли, ну, той зв'язок є. Там, у вигляді спогадів, в такому дивному вигляді, як в мене, наприклад, да? Але я так думаю, що це нам дуже-дуже потрібно. Ну, що я хочу казати, да? Тут ще раз нагадаю, то наша бабушка. А я вам нагадаю про те, що у нас зараз дуже складні часи. І що я хочу сказати, що такі складні часи були завжди. Да? От війну пережила Прасков'я Малаховна, бабцю мого діда. Війну пережила і моя бабушка Аня, або Нюся, як ми казали, мій дідусь Константин, моя мама. Тобто ці складні часи завжди, ну, вони притаманні кожному поколінню. Я ніколи не думала, що в 21 столітті я буду разом зі своєю країною переживати цю трагедію. Але ми ж українці, і в нас от така сіль артемовська.
міста вже практично немає. Да? І тут написано міць. Тому що ми переможемо обов'язково, рано чи пізно. З допомогою чи без допомоги, я маю на увазі західні країни, але я сподіваюся, що все буде ок. Отака історія, друзі. Дуже хочу, щоб ви написали в коментарях, подобається вам це чи ні. А, знаєте, чому я стала про це розповідати? Я вже була в Стамбулі, а вся Турція, вона що вживає чай? З рана до вечора. В мене теж є на згадку. Ой, до речі, зараз я бабусю покладу на місце. Але в мене, знаєте, теж з'явилася ідея. Оце такі, ну, ви подорожуєте теж багато. І це турецький такий стаканчик, скляночка, з якою турки вживають чай. Він в перекладі називається «тонка талія». Да, «тонка талія» – це я придбала в Турції багато років тому. А це вже подарунок. І ця скляночка, вона зветься, це азербайджанський. Азербайджанці вживають саме, п'ють чай, саме з таких стаканчиків, скажімо так. І він називається армут, тобто в перекладі із турецьке, із азербайджанське – груша. Чому я згадала саме про азербайджанський оцей стаканчик? А знаєте чому? Тому що була така велика проблема Азербайджана, то проблема Нагорного Карабаху. І от нарешті вони його майже повернули. І от тримають цей стаканчик армут груша, да, азербайджанський, і дивлячись на нього, я впевнена, що ми теж повернемо, правильно, ми повернемо Крим. Така історія. Всім пока-пока. Гарного дня і дуже прошу, пишіть коментарі. Ну і лайки, ми ж жебраки, влогери. Все.